Допомога тим, хто у скруті. До підготовки великоднього сніданку для самотніх дідусів і бабусь закликає долучитись львів'ян. Про це повідомили волонтерські організації «Майстерні милосердя», що діє при комісії в справах душпастерства охорони здоров'я Української греко-католицької церкви. Забезпечити пасхальними смаколиками планують підопічних із геріатричного пансіонату, що на вулиці Медової печери. Такий благодійний захід духовництва організовує вже втретє.